15 років на гребні музичної хвилі і народної любові. Хореографічний колектив «Артес» святкує свій день народження. Свято, яке влаштували, вийшло не лише яскравим, а й масштабним. На сцену театру вийшло 300 учасників колективу. Завітали на свято й хореографи з Києва. Життя за лаштунками вирує наповно. З нагоди власного 15-річчя вони готують глядачу справді феєричне шоу. В ньому задіяні всі, хто причетний до творчої кузні під назвою «Артес». Просто хотим вот этой вот волной той энергии сразить весь зал, чтобы они прочувствовали это, прониклись этим. Потому что, как видите, у нас и эмблема такая вот, как дикое племя, вот у них энергии было немерено, у нас так же. Цією енергією вже 15 років артесівці живлять свого глядача. Аби все виходило бездоганно, виснажують себе на тренуваннях і репетиціях. Артес! У мене дочка, займається вже 3 роки. Ей безумно нравится заниматься в данном коллективе, ей безумно нравятся руководители. Руководитель у нас действительно от Бога, то есть они могут найти подход к каждому ребенку. Обожаем наш Артес, без него я даже уже больше не представляю жизни. Очень много конкурсов, преподаватели просто живут нами, то есть у нас семья, у нас большая, огромная семья. Цей колектив сьогодні гідно представляє наше місто на державному рівні. Ті, хто оцінюють роботу даного колективу, називають його по-справжньому народним. Нещодавно артисівці привезли до Сум гран-прі фестивалю «Перлина Поділля». Тоді колектив відзначив сам Влад Яма. Сьогодні ж вони танцюють з думкою про глядача. На рідній сцені і хвилювання більше. Прагнуть будь-що вразити публіку. 300 человек, детей, приготовили 30 номеров, и детки, начиная от 5 лет, дебютируют на сцене, заканчивая 20 годами. Серед запрошених гостей – хореограф із Києва. Майстер хіп-хопу допомагав артисівцям зробити їхній виступ незабутнім. Працювати з сумським колективом столичний танцівник вважає за честь. Я можу сказати, що Ірина Олександровна – це великий чоловік з великим серцем. Я дуже благодарен їй за її труд, те, що вона робить для города, для детей. Я очень верю в дальнейшее процветание Артеса и каждого из ребят. Артес лучше всех! Мы тебя любим! Анна Світлична, Валерій Коваленко, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину в мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу потрібне www.sumy.ua. Далі ж для вас цікава та корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.